На календарі 9 вересня, середа. Сонце зійшло о 6 годині 20 хвилин. Захід очікується о 19 годині 20 хвилин. Тривалість дня 13 годин. Місяць у Раці йде 26 місячна доба. За народним календарем 9 вересня вшановується пам'ять преподобного Пимена Великого. Цього дня наші пращури погоду осені і зими визначали за горобиною, якщо вона добре вродила до дощової осені та морозної зими. Як відомо, горобина є цінною харчовою і лікарською рослиною, тому з давніх часів її активно використовували для лікування простудних захворювань. А ось якою буде погода 9 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 9 вересня 2015 року у Миколаєві та області увесь день утримається ясна погода, без опадів. Вітер північний 2-4 метрі за секунду. Атмосферний тиск становитиме 765 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 32%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 18, а вдень плюс 23. На території області вночі температурні показники коливатимуться в межах плюс 10, плюс 17, а вдень плюс 23, плюс 26. Максимальна температура цього дня була зафіксована у 2008 році плюс 33 градусів тепла, а мінімальна у 1971 плюс 7 градусів тепла. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Відносини Овна з близькою людиною в цей день будуються на взаємній довірі і загальних планах на майбутнє. Постарайтесь не зруйнувати ідилію своїми підозрами, заснованими на чутках або суперечливої інформації. У разі необхідності з'ясувати стосунки з партнером, ретельно продумайте кожне слово, інакше можете сильно поранити кохану людину. Тілець. Тельці зможуть відчути всі принади життя, включаючи такі, як творчий підйом і нові знайомства. Гороскоп обіцяє, що сьогодні удача посміхнеться вам і у фінансовому плані. Тільки будьте пильні, не вкладайте в цікаві проекти чужі гроші, інакше можете серйозно про це пошкодувати. Близнюки. Близнюкам сьогодні слід чітко дотримуватись заздалегідь обраної лінії поведінки і не відступати від неї ні на крок. Якщо ви будете прагнути до того, щоб будь-яким шляхом прискорити досягнення своєї мети, вас очікують великі неприємності, пов'язані з невдоволенням друзів, колег або начальства. Раки. 9 вересня у раків буде досить напружений день, вам доведеться багато роз'їжджати по місту, вирішуючи ділові питання. Спілкування з колегами по роботі стане більш натягнутим, можливо, через матеріальні або кар'єрні питання. Проявивши мудрість, терпіння і тактовність, ви зможете уникнути сильно загострення ситуації. Леви. Сьогодні левам доведеться приділити пильну увагу на матеріальну складову відносин з оточуючими людьми, особливо з діловими партнерами. Наведіть порядок у документах по звітності, уважно вивчіть всю документацію, спробуйте об'єктивно прорахувати свою частку і зрозуміти, чи не лукавить ваш компаньон на свою користь. Діви. Сьогодні діви дійсно здатні подолати всі перешкоди на шляху до своєї мети. Найголовніше – це дотримуватись наміченого раніше плану, не дозволяючи собі пасувати перед труднощами. У цей день вам не варто особливо розраховувати на чиюсь підтримку. У всіх ваших союзників вистачає своїх проблем, а тому розраховувати вам доведеться тільки на себе. Терези. Терези в цей день будуть змушені повністю понуритись в домашні проблеми, забувши про розваги. Вашої уваги може зажадати хтось із близьких людей, який потребує підтримки. Чоловіки можуть опинитись в епіцентрі скандалу між коханою дівчиною і мамою. Скорпіон. Всі роздуми скорпіонів про найшвидше поліпшення фінансового становища виявляються здебільшого лише порожніми фантазіями, а тому не варто витрачати на них час. Краще приділіть силу і увагу тому, щоб налагодити старі контакти або завести нові знайомства, які в майбутньому можуть виявитися корисними. Стрілець.
Для стрільців цей день запам'ятається незвичним везінням в справах, що стосуються фінансів. Завдяки своєму професіоналізму і грамотності ви зможете значно поліпшити своє матеріальне становище. Втім, неконтрольовані витрати на свої хобі чи інтереси партнерів можуть звести ваші старання на нівець. Намагайтесь розумно планувати свої витрати. Козиріг. Тяга до красивого життя у козирогів сьогодні візьме гору над здоровим глуздом, а тому ваші витрати можуть виявитися значно більше доходів. На роботі в цей день необхідно утриматись від відкритого висловлювання невдоволення в чиюсь адресу. Цей вчинок може розпалити бурхливий і тривалий конфлікт, який завдасть вам фінансових збитків. Водолій. 9 вересня водоліям зірки відчують приплив енергії, який допоможе домогтися їм чималого успіху в особистому і професійному тлі. Втім, до людей, чия діяльність пов'язана з документацією і аналітикою, це не відноситься. Вони навпаки будуть відчувати пригніченість, яка пройде лише ввечері, а у сім'ї можливі невеликі конфлікти. Риби. Для того, щоб сьогоднішній день обернувся успіхом, рибам необхідно налагодити та організувати свій робочий графік таким чином, щоб виконанню робочих обов'язків нічого не завадило. У цей день необхідно утримуватись від зловживання алкоголем, ліками та їжею. Це був наш астрологічний прогноз. Вдалого дня, на все добре!